9 грудня в Успенському греко-католицькому соборі відбулася церемонія прощання із бійцем 128-ї гірсько-піхотної бригади Михайлом Покидченком, який загинув у районі Опитного, що під окупованим Донецьком. Боротьбу за Україну він розпочинав на Майдані, на війну пішов добровольцем, був патріотом. Народився Михайло у Берегові. В минулому працював оператором на телеканалі М-Студіо. З перших днів війни захищав батьківщину на Сході. Хлопцю було лише 27, коли його вбила ворожа куля. Прийшли попрощатися з героєм земляки та побратими. Спритний, мужній, такими словами згадують захисника України. Михайло був молодий, дуже спритний. Він служив в ДУК «Правий сектор», потім згодом підписав контракт, пішов служити в 15-й батальйон 128-му бригаду. Загинув від ворожої кулі на блокпосту. Це був один із самих мужніх, спритних хлопців, які захищали нашу Україну. У загиблого залишились дві маленькі доньки, які так і не дочекалися свого батька з війни. Після жалобної церемонії героя поховали на Алеї Слави центрального кладовища Мукачева.